Юрій готує до роботи ось цей новенький апарат ударно-хвильової терапії. Одягає спеціальну насадку, на сенсорному екрані обирає потрібні частоти. Насадки, які діють по принципу прямої лінії, тобто він йде паралельно вздовж хребта і працює тільки по одній лінії, а є насадка ось ця, вона працює опосередковано, як гілка єлеки. Тобто вона... Ми вибираємо в інтерфейсі от захворювання або патологія, з якої приходять, як бачиться. Для того, щоб приступити до роботи, лікар пройшов навчання. Розказує, обладнання неабияк необхідне для лікування захворювань опорно-рухового апарату нервової системи. Саме найкращого свого застосування воно набуло при лікуванні п'яткової шпори, а основу застосовується при патологіях опорно-рухового апарату та нервової системи. Це артрити, це артрози, це дегенеративні зміни в суглобах, особливо для людей старшого і похилого віку. Воно працює на пустичних хвилях, які проходять через тіло і приходять до м'яких тканин і твердих. Завдяки такій терапії вдасться досягнути стійкий лікувальний ефект. Знімається м'язова напруга, відновлюється тонус та еластичність тканин. Зникає больовий синдром. Встановили обладнання в Ужгородській міській поліклініці. Донедавна про таке дороговартісне обладнання і мріяти не могли. Так, ми зверталися в різні організації, як би нам розвинути цей напрямок реабілітаційний. Те, що ми могли своїми силами придбати, ми придбали реабілітаційний комплекс, апарату ударно-хвильової терапії, який дуже, комплекс реабілітаційний, який складається з масажів, фізіотерапевтичних процедур, реабілітаційних вправ, без цього апарату майже неможливий досконально. І він, нам вдалося його придбати, вчора нам його доставили. Пані Анна – одна з перших пацієнток. Доброго дня. Розкажіть, що ви там? У мене був перелом п'ятої п'ясної. Зараз дуже сильно болить п'ятка, тому що виділили п'яткову шпору. Приступаємо до процедури ударно-хвильової терапії. Пацієнт вимушено пересилені пацієнтці з п'ятковою шпорою. Питаємо, як пройшла процедура. Взагалі не боліло, таке дивне відчуття, знаєте, як швейна машинка, але просто таке легке постукування. Перший раз, коли робили, так воно на п'ятці трохи відчувалося, а потім взагалі так стало, як масаж, такий дивний, цікавий масаж. Донедавна потрібну терапію в місті можна було пройти тільки у приватних клініках, де за одну процедуру доводиться витрачати більше 500 гривень. В поліклініку записатися на безкоштовне лікування можна за допомогою електронного направлення від сімейного лікаря чи вузького спеціаліста.